Повістку може вручити не тільки посадова особа територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а й органи місцевого самоврядування, керівники підприємств, установ, організацій, у тому числі закладів освіти, незалежно від підпорядкування і форми власності. Управителі багатоквартирних будинків, власників будинків у разі ідентифікації особи. Отримати повістку військовозобов'язані можуть за місцем проживання, за місцем роботи, у тому числі при затриманні на блокпосту.